Добрий вечір. Вітаю вас під абажуром. Нині у нас цікава тема – це використання можливостей, як ви думаєте, чого? Зовсім не техніки і нічого надзвичайного, а використання можливості кризи. Чому ми до неї сьогодні звернулися? Тому що саме сьогодні, 3 листопада, народився такий видатний чоловік, я вважаю, видатний в сфері бізнесу. Це Адольф Даслер. Він народився, до речі, в городку Львівської області. І потім, виявляється, заснував фірму «Адідас». І заснував він її не в часи розквіту. Він емігрував в Німеччину, був 24-й рік. І його родина досить бідна, але він вирішив робити спортивне взуття. І зрештою, що вийшло? Хто не знає фірму «Адідас»? Ну, власне кажучи, про можливості кризи, ми будемо говорити сьогодні з членом громадської організації «Нова економічна політика» і підприємцем Василем Міракіним. Добрий вечір, Василю. Добрий вечір. Ну, що ти скажеш про Даслера, як він зумів все-таки так перемогти кризу? Я думаю, що тут все ж таки залежить від великого потенціалу самої людини. Ну, тобто він, в першу чергу, просто є велика людина. І я думаю, що аналізуючи його біографію, аналізуючи такий бренд, який він розвинув на весь світ, то можна сказати, що він мріяв однозначно глобально і далеко бачив, але діяв локально, як кажуть. Тому, Тобто, якщо ти хочеш зараз досягти чогось, ти маєш все-таки мріяти глобально? Так. Маєш ставити собі високі якісь такі, так? Саме головне – мріяти, щоб себе бачити. Тому що багато і психологів, людей говорять, що будь-яка мрія, вона матеріалізується. Тобто людина, коли про щось мріє, хоче щось досягнути, то вона буде до неї рано чи пізно все рівно наближатися. Але треба не забувати, що треба мріяти не тільки на дивані, а щось кожен день ще робити для того, щоб це втілювалося. Мені здається, що зараз багато хто мріє саме на дивані. Люди опускають руки, о, така криза, так тяжко жити, що ж нам робити, грошей немає. І лежать на дивані і дивляться телевізор. Ну, справді, з багатьма так відбувається, але хто так не робить, ну, тобто, у того однозначно буде результат. Тому тут важливо взагалі зрозуміти для себе поняття, що ж таке криза насправді. Так, і що ж таке? Так, як кажуть китайці, це і можливість, і крах водночас. Так. Сьогодні хотілося б декілька прикладів привести, де саме ховається ця можливість. І як правильно аналізувати ситуацію для себе, щоб зорієнтуватися, як правильно і який підприємницький бізнес започаткувати в той чи інший момент. Тому що... і саме у нас, в Хмельницькій області. Саме у нас, так. Тому що криза, насправді, вона просто змінює рух товарів, кількість товарів і змінює фінансові потоки. І треба просто розуміти, на ці речі подивитися, як з філософської точки зору. Тобто грошей не меншає? Ну, грошей менше на якісь певні території, а на інші території більше. Тому що, якщо, наприклад, ця економіка там складає, наприклад, світу, там, ну, для прикладу, $1, то вона і буде складати $1. Тобто не може долара стати менше. То виходить, що гроші – це як розум, це стала якась величина на землі. Ну, я на це так філософськи дивлюся, тому кажу, що просто тоді треба розуміти, куди переміщати свій бізнес, де будуть рухатися зараз більше коштів. Якщо тут рухається менше, значить десь їх є однозначно більше. Якщо взяти приклад, умовно говорячи, свого досвіду, так? У 2013 році ми розробили технологію теплиць. Вона є наша теплиці хмельницької розробки, і всі люди, які працюють, інженери, вони в основному є всі хмельничани. Тобто, і саму технологію ми... А що таке технологія теплиці? Ну, це як створити необхідний мікроклімат для того, щоб ефективно могли рослинки там рости. Ну, тобто, тому... Ну, така купа, мають теплиці, якісь такі так городять таких. То це не ті теплиці? Ну, взагалі, якщо вникати дуже глибоко в тему теплиць, то там є і парники, і теплиці, і вегетарії, і так далі. Тому ми для себе проаналізували, яку саме технологію правильно вибрати для кліматичних умов, які є у нас на Хмельниччині. Тобто, скільки треба дати світла, досвідки. Ми вимірювали світловий день, і з цього всього вийшла технологія, по якій вирощувати саме буде ефективно саме тут. Тому що, якщо, наприклад, взяти виключно досвід там, і скопіювати теплицю, яка є в Голландії, перемістити її у Хмельницький, я не впевнений, що будуть досить хороші позитивні результати. Як ми до цього приходили? Ну, тобто, я, звісно, що я маю досвід там, імпортування фруктів, овочів вже близько 10 років на Україну. І коли я побачу, що змінюється там рух товарів, те, що я говорю, казав, по підходу філософському. Ну, наприклад, от як він змінюється? В чому це проявлялося? Ну, проявлялося в тому, що коли валюта, скажімо, в співвідношенні до гривні стала значно там дорожча, ну, тобто там... Підстрибнула з 8 до 25. І ціна, так м'яко говорячи, трошки підвищилась вверх. Ми зрозуміли, що тепер сформувався потенціал, що можна цю продукцію вирощувати в нас у тепличному господарстві. Бо коли різниця між продуктом
який завозився з-за кордону і який був вирощений у нас на місці, складав, наприклад, там 10-15%, то не особливо було цікаво ставити цілі теплиці, щоб цю маржу заробити. Звичайно. А коли маржа збільшилась, там, скажімо, вона збільшилась у два рази, тому зразу вже там, ну, тобто, там потенціал сформувався, що а тепер саме час розвивати, наприклад, таку культуру, як салат, і вже її не вести з Голландії, а вирощувати наші хмельницькі салати. Добре, крім салата, що ще можна вирощувати в наших теплицях? І що ви, власне кажучи, вирощуєте? Ми вирощуємо огірок, помідор, і ми вирощуємо салати. Ну, тобто це зараз ці культури, на яких ми там спеціалізуємося. Але в теплицях можна вирощувати там і перець, і клубніку, і баклажани, і кабачки. Це ті культури, які також, вони дуже маржинальні, не досить ліквідні. Але ми просто ще зараз готуємося, скажімо, агрономію, тому що у нас також спеціалістів, на жаль, не дуже особливо є багато в Україні. Я боюся, що це тема, це дражлива для всіх сфер. Не тільки агрономів не вистачає. І коли у нас буде вже більш підготовлена команда, ми візьмемо більш складніші культури, в яких варто починати. Але для початку варто почати там саме там з огірок. Саме проста культура, яку найлегше вирощувати в тепличних умовах. Тобто реально ви змогли відмовитись від турецьких помідорів і огірків? Тільки частково, тому що ми зараз розвиваємося ще. Нам і ту теплицю, яку ми зараз побудували, вона не покриває, вона покриває десь на 10% того об'єму продажу, який необхідно для міста Хмельницького тільки. Тобто, насправді, ну, але потенціал це початок. Є... Так, це початок. Потенціал є широкі, і будь-які підприємці можуть до нас долучатися, там чи інвестувати, чи разом з нами, чи вони захочуть окремо побудувати. Ми їм задоволенням допоможемо і організуємо, скажімо, правильний діалог, щоб ми могли конкурентно виставляти ціну на ринку, щоб вона була справедливою для людей і так далі. Тобто ми знайдемо спільну мову. Я, наприклад, в цьому зараз ринку не бачу конкуренції зовсім ніякої. Василю, а от ми розуміємо, що це відбулося в місті, і все-таки місто воно якесь таке більш прогресивне в напрямку бізнесу. От що все-таки робити людям в селі? Тому що криза її зовсім вже прибила. І так, і до того село знищувалось. Ну, не будемо тут цю софістику розводити, ми це все знаємо. Що робити їм? Ну, саме головне, коли ми, я для себе так аналізую село, що відбувається в селі, чому не розвивається село? Так, чому? І село, чим найбільш потенційне село? Я взяв два фактори. Чому не розвивається, так, і чим воно потенційне? Потенційне тим, що, звичайно, ми можемо також дуже багато культур, саме продуктів харчування, вирощувати в селі. І якщо тепер ці продукти харчування порівняти цінову політику, що ми бачимо, наприклад, яка вартість цього продукту в селі і що воно коштує в супермаркеті, ну, різниця колосальна. Так, звичайно, молоко продають за 3 гривні, а у нас ми його купуємо за 17 гривень. Так, ну, в рівні там від 15 до 17 гривень ми купуємо молоко вже в супермаркетах. І якщо ми говоримо про питання, ну, про молоко, то це означає, що всі молокопродукти, то всі вироби, вони також будуть мати таку величезну там маржу. Тому стоїть завдання, як правильно сформувати цей ринок збуту, щоб люди могли правильно збувати цей товар. Тобто для села треба організувати ринок збуту товару, і тоді однозначно село почне розвиватися, процвітати. Ну, а все-таки, які причини, чому воно не розвивається? От ти сказав дві складові. Тобто ти розумієш, де їхній плюс, і розумієш, де їхній мінус. Тобто мінус в тому, що вони не мають де реалізовувати. Так, вони не мають ринку збуту. Ну, а на базар пішов, там стоїш, продаєш. Ну, як правило, якщо подивитися, як правильно підприємство повинен працювати, якщо я буду і виробляти, і продавати, то в мене щось буде одне виходити, друге не виходити. Тому людям в селі треба продукт виробляти, а інша група людей може бути із цього села, вони повинні її реалізувати. Тому це говорить про те, що людям треба створювати різної форми просто об'єднання. Чи це буде кластерна, чи це буде кооперативна форма, але їм треба просто об'єднати свої зусилля. Бо тому що, наприклад, село і в селі можуть виробляти 100 літрів молока, і в селі можуть виробляти 1000 літрів молока. Це вже різна партія, і вона має різну ціну. І якщо ми говоримо не про молоко, а, наприклад, про таку культуру, як там ягідні культури, то це вже ми говоримо, що 20 тонн – це є експортна партія, так, а, наприклад, там 2-3 тонни – це є там не для експорту, а на внутрішній ринок. А на експорті вже ціна значно вища. Ну, тобто, тому, звісно, краще людям знаходити цю кластерну форму, у якій об'єднатися і, наприклад, висаджувати одну і ту ж саму культуру. І тоді збільшувати масу, виходить. Так, із масу виходження цієї культури. Mm-hmm. І вони тоді вже, коли вони об'єднаються, вони самі собі виберуть, чи ефективну компанію менеджера, чи самі серед себе виберуть менеджера, хто буде організовувати збут. І тоді вийде, що хтось організовує збут, а хтось займається власне виробництвом. Mm-hmm. А все-таки конкретні приклади в тебе от такої
співпраці є? Так, у нас є конкретний приклад, тобто, про який хочеться розповісти, і я думаю, що ми його більш масштабно вже презентуємо, це буде десь після Нового року. Ми вже провели ряд зустрічей і підготовки з людьми. Це є Маківська громада, так, і це є в місті Кам'янці-Подільському квартал «Нова будова», де проживає близько 850 мешканців, зараз мешкає там. Значить, ми опитали людей, яку вони би продукцію хотіли споживати. Маків – це Дунаєвецький район, він так близько до Кам'янця-Подільського. Я там просто пояснюю логіку. І виходить, що ми опитали людей, яку продукцію вони хотіли би споживати. Ну, тобто, і як ми бачимо, ну, фактично 90% людей, вони всі кажуть, що не хочуть споживати органічну, домашню, добру продукцію. Ну, тобто, і в селі ми опитали людей. І вони ще, напевне, кажуть, але в мене немає часу сходити на базар. Так, ну, і сходити на базар, і ми не впевнені в якості, ми не знаємо, хто це за виробник. Mm-hmm. Тобто, там є маса людей, які остерігаються, чи то буде справжній, хороший продукт, чи не справжній. Також ми опитали людей в Макові, тобто, який продукт вони можуть виробляти. І насправді нас вразило те, що перше, що там ніякого продукту на сьогоднішній день немає запасу, бо, звісно, вони не мають ринку збуту, вони не мають куди, для чого його виробляти. Ну, потенційно, що вони можуть виробляти. Ну, а що от можуть виробляти так, в Макові? То, я скажу так, весь асортимент, звісно, молочних продуктів, ну, повністю. Тобто, консервація повністю вся також може бути. Тобто, вони також можуть вирощувати літом огірки, помідори на полі і їх консервувати. Потім м'ясні вироби, це також повністю любе замовлення. Тобто вони кажуть, ви дайте нам куди збути, коли ви в нас його заберете, ми вам хоч кроля, качку, гуску, все, що скажете, ми все зробимо. Тобто не можуть будь-яке дієтичне м'ясо підготувати. Також вони мають пасіки, мед, там, ну, в горіхі. Власне кажучи, все, що може народити наша земля, і, Боже, це супер. Так. Якщо проаналізувати, точно все, що потрібно людині, всі вітаміни, амінокислотики, для, щоб себе почувати здоровим, власне, здоровим, а не їсти незрозумілішу, точно в Макові є. Ну, прекрасно, тобто, але як тепер Маків має оце все доставити до Кам'янця-Подільського? Знов той самий базарити. Так, і тому ми зараз працюємо у програмі і організуємо людей у кооперацію, значить, і люди, які сказали, що вони готові вступити, ну, тобто, в кооперацію, вони кажуть, який перелік продукту вони готові виробляти, ну, тобто, і ми виставляємо також вимоги, ті, які за побажаннями є вимоги і стандартами, ну, тобто, держави, тобто, там, що до правильної їжі і здорового харчування, ну, тобто, яка повинна бути упаковка, тобто, це буде, значить, що виключно нова тара подаватися. Тобто, пляшечки для молока на смітниках не будуть чекати. Не будуть тепер однозначно. Тобто, це буде дуже важливо. Так. Ну, і під всі остальні продукти також. Також ми будемо доставляти цей продукт в всіх необхідних температурних режимах. Тобто, це буде доставляти автомобіль-холодильник, тобто, ну, тобто, і також з камерами спеціального режиму. Тобто, де треба буде температуру на яке мінусову зберігати, вона буде зберігатися мінусово. Ну, а як це буде на практиці виглядати? От замалюй таку картинку. На практиці по території Маківської громади будуть відзначені місця, де буде знаходитись місце для завантаження цієї продукції. Тобто, приїжджає автомобіль, ранком перше буде рухати автомобіля 6-ї години ранку. Тобто, 6-ї до фактично 7-ї там буде збиратися продукція. І, але продукція уже замовлена, кам'янчанами. Кам'янчанами. Тобто, кам'янчани зможуть цю продукцію замовляти через інтернет-ресурс, тобто, через сайт, ну, тобто, споживчої кооперації. Тобто, вони собі на сайт заходять, відкривають. На сайті буде цей підприємець відфотографований, його перелік асортименту, який він продає, яку він ціну пропонує. Люди з Кам'янця зможуть поторгуватися по ціні зразу собі в селі. Тобто, це буде навіть так. Навіть так. Тобто, наша основна мета, щоб мали прямий зв'язок підприємець, який виробляє продукцію, і кінцевий споживач. Тобто, і тут дуже є важливий момент, є персональна відповідальність того, виробника, хто виробляє, за продукт, який він виготовив. І вони всі деталі обговорили, і ідентифікація особи, куди продукт поставляється, буде здійснюватися по номеру телефону. Тобто, і достатньо буде на упаковці написати номер телефону і цю продукцію принести до автомобіля, який буде в 6 годині ранку по 7 збирати продукцію, і ця продукція вже у 8 годин ранку вже буде в Кам'янці. Буде вже в Кам'янці-Подільському. Тобто можна буде зразу свіже молоко попити вже в Кам'янці. Ну, тобто і смаково. Це якась фантастична така картина. Я чомусь це, ну, я хочу вірити. Але не знаю, чи це вийде так. Я сподіваюся, що вийде, точніше так. Я вважаю, що однозначно вийде, тому що тут є і комерційна складова, також, звісно, буде. Тому що всі скажуть, ну що це за благодійний такий проект. Насправді, від товарообороту підприємці будуть вносити кооперативний внесок. Тобто, якщо, наприклад, ви продали там всього за місяць 1 кілограм яблук, ви заплатите 5% від товарообороту, який вас склав. Ну, тобто, якщо ви продали, наприклад,
там 2 тонни яблук, значить ви заплатите від 2 тонн, тому що автомобіль поніс більшу нагрузку і доставляв цю продукцію. Ну, то і зрештою треба ще купити той автомобіль. Ну, правильно. Тому автомобілі ми купляємо, маємо зараз інвесторів, хто готовий долучитися до цієї програми, на які є люди і в Макові, і в новій будові, які в Кам'янці проживають, які готові невеликі суми інвестувати, хтось більші суми інвестувати. Тобто це буде більше такий громадський проект, де і люди самі є учасниками інвестиціями. Хтось більше, хтось менше. Ну, а Василя, а якщо, наприклад, хтось з інших сіл зараз нас почує і захоче от такий проект зробити, що їм, власне кажучи, далі робити треба? Ну, які їхні подальші кроки? Може, вони теж хочуть возити в який-небудь Хмельницький квартал? Значить, це якраз буде дуже чудово, що нас сьогодні чують, і що людям робити. Значить, людям треба всередині просто об'єднатися і сказати, скільки дане село може і якого продукту виробляти. Так? А якщо нас слухають зараз ще слухачі такого з міста Хмельницького, то коли буде 60% готовності в одному будинку людей купляти продукцію з села, то ми також візьмемо цей будинок і наступний населений пункт, і їх також з'єднаємо. Тобто буде це село працювати для населеного пункту. Тобто ваша справа – це комунікація? Так, да, це основне, щоб ми комунікували. Але це насправді зараз найважливіше? Так, це найважливіше і найважче зробити. Але тут є дуже великий ряд переваг. Люди отримують продукцію іменно домашню, яку ми протягом 2 років, по всім нормам, сертифікуємо як органічну, хто буде дотримуватися органічного виробництва. І ця продукція буде ще дешевшою, ніж та продукція, яка сьогодні є в супермаркетах, і органічна. Тобто я хочу доказати, що все ж таки у саму вартість продукту закладено насправді дуже багато не того, чого людині потрібно. Тобто це вартість на логістику, це вартість на рекламу, це вартість на оренду і на зарплати великі працівникам і так далі. Тут цього всього не буде, тому ціна стане значно доступніша в такій моделі роботи. Василю, ми поки що говорили про продукти, а от що в інших сферах насправді? Куди можна зараз вкласти свої сили і уміння, і щоб все-таки в майбутньому заробити? Якщо взяти, скажімо, що робити самому такому простому невеликому підприємцю, так от, в мене от на практиці також була історія. До мене звернувся підприємець Держенського району. Каже, я б хотів займатися підприємницькою діяльністю. Я кажу, ну, які в тебе є думки? І кажу, чим, наприклад, Держенщина там, які має потужності? Особливо, що має? Він каже, ну, в принципі, каже, у нас є пилорами. Каже, вони мають відходи. Каже, я от не знаю, може би щось з них зробити. Там, ну, ми думали, може там спочатку там саму терсу збирати, щось з неї, якісь продукти виготовляти і так далі. Потім ми прийшли до висновку. І ми зараз збираємо відходи пиломатеріалів, так, і перебиваємо їх на щепу. Щепа – це така тріска, яка використовується зараз в опаленні для обігріву котлів. Тобто, надзвичайно актуально. Так, ті же теплиці, які в мене є, вони теж є зараз на щепі. Тобто, в мене ніякого газу на теплиці немає. І навіть самі великі підприємства міста Хмельницького, тобто Теплокомуненерго, також задоволенням бере щепу, бо це значно буде ефективніше. А де ж ви берете тепло? Стільки тієї щепи, яку переробляєте? Та тільки в Держенському районі? Тільки в Держенському районі, бо насправді це ж не використовується ділова деревина, з якої там треба зробити якісь супервироби. Тобто тут, коли трошки тепліше, використовується гірша деревина, перебувається на щепу. Коли холодніше, треба, звичайно, що там сухішої, твердішої породи використати. Але загалом сюди підходить, навіть якщо ми будемо вирізати там обочини, очищати, це ж також, ну, все можна спалювати і перетворювати в енергію. Мені здається, що багатьом у нас не вистачає такого інноваційного все-таки мислення. Тобто треба ще придумати, що, власне кажучи, ти будеш таке робити, щоб воно було потрібне. І які тут мають бути критерії? Ну, в першу чергу треба зрозуміти, що якщо є енергетичний сектор, так, ми бачимо, що газ суттєво подорожав, значить, щось газ повинно замінити. Ну, тобто, як правильно проаналізувати ситуацію? Чим можна замінити газ? Тобто, треба все-таки йти від великого до малого? Так, да, від великого до малого. І ні в якому разі підприємцям не треба казати, що я малий бізнес і так далі. Треба завжди на бізнес дивитися, що це у мене просто бізнес. Бо тому що, коли поставити систему, наприклад, на одній одиниці техніки, завтра це можна масштабувати на 20, на 30 одиниць, стати середнім бізнесом, великим бізнесом. Тому принцип бізнесу є один і той же. До чого я, з чого я і починав, що кажу, треба думати масштабно дивитися. І не обмежувати себе. І не обмежувати себе. І тоді однозначно буде успіх. Ой, мені здається, що дуже класна порада. Але, Василю, я знаю, що нещодавно ти був в Америці, і, може, ти там щось таке теж підглянув, ну, тому що нам не рівнятися, але, зрештою, щось все-таки можна запозичити. І це, до речі, теж одна з ідей бізнесу – запозичити. Правда? Однозначно. Тому, чи що... можу так навіть вкрасти? Боже. Я скажу простіше – просто вивчати досвід інших країн. Ну, і що ж там було такого цікавого в Америці? Ну, Америка взагалі… Якщо сказати, що, ну,
Я би хотів там жити, не знаю, люблю Україну, буду жити тут, але досвід звідти перевезу обов'язково. Тому що мене вразило, що мені сподобалось, так? Ну, звісно, що там організація людей, перше, що мене дуже вразило, це є єдність людей в працювати в команді. Я був присутній на зборах, це Станіславський округ в міста Модесто, так? І я прийшов на збори просто невеликих фермерів, які вирощують грецький горіх і мигдаль. Ну, тобто, і коли заходиш спочатку в аудиторію, ти бачиш в аудиторії, там і німці, і американці, і афроамериканці, тобто там всі, хто хочеш, хто емігрував туди, хто б туди приїхав. Так, це такий коктейль американський. Так. Ну, коли ставали питання, наприклад, як вони мають вести свою завтра діяльність далі, це була однозначно така чітка, злагоджена робота. Тобто на даних зборах були присутні там представники, ну, тобто там контрольних служб від держави, так? Тобто вони звітували, скільки в них води, які в них погодні умови насуваються, які хвороби де є, яка личинка куди, як рухається і так далі. Тобто, і вони все це уважно слухали, записували, задавали питання. Тобто я побачив оцей діалог, ну, такий от правильної команди і між собою. І... Але й виходить і діалог з зовнішнім світом, не тільки між собою, я маю на увазі і владу. В тому числі. І владою в тому числі. Тому що на сьогоднішній день в них, якби, звичайно, що трошки простіші умови створення бізнесу. Можливо, і це десь формує їхні інші настрої до ведення бізнесу. Тому що якщо ти прийняв рішення там вирощувати, то вже хочу звернути увагу, що там нема такого, що фермер, який вирощує, я на цих зборах, я їх запитав, а яка ціна на сьогоднішній день на мигдаль? То вони мені не могли сказати, яка ціна на мигдаль, бо вони всі сказали, так ми ж не торгуємо. Тобто, а у нас, як правило, всі хочуть і торгувати, і вирощувати. Там такого не буває. І вони всі чітко розуміють, що їм там сконцентрувати зусилля на отримати як максимум там з гектара кількості більше урожаю. І тому не думають про урожайність. А про забезпечення ціни це вже думають інші компанії. Так. І якщо ти вирішив вирощувати мигдаль, то тебе самі найдуть компанії, ті, які займаються експортом цього мигдалю, тобто продажем цього мигдаля. І вони тобі вже дають завдаток грошима, що і дають тобі гарантію збуту, що не те цю продукцію заберуть. Тобто це от якраз ті умови, які відрізняються у них і у нас. Тому що так. У нас якраз звести це все докупи надто важко. Надто важко. Ну і другий момент, там, скажімо, якщо ти взагалі не маєш коштів абсолютно так, для початку бізнесу, то там, хороший варіант. То там є ще такі, ну, можливість брати кредитування. Да? Ну, кредити, звичайно, там піське господарство. Ну, це вічна там. Наша мрія, напевне, от що треба ставити в велику мрію. Це щоб у нас в Україні були дешеві кредити. Ну, і, якщо взяти щодо залучення коштів на Україні, то я би хотів сказати, що насправді біля України вже багато коштів рухається. Тобто, але підприємцям треба до них просто добратися. А як же це так? Щоб добратися, треба підняти просто свою освіченість, щоб їх добрати. Насправді, зараз досить є багато програм, які дають кошти. Ну, тобто, і, ну, для прикладу, які програми зараз є передовими. Тобто, якщо є унікальність технології, то під це однозначно не, ну, можна знайти кошти. Тому ми сьогодні собі за мету... Кошти – це грантові кошти. Це можуть бути грантові кошти, це можуть бути як і кредитні кошти, так? Тобто, і тоді, і, ну, все поетапно. Тобто, спочатку дадуть грантові кошти, якщо є унікальність ідеї. Якщо ця ідея працює, однозначно буде або інвестор, або будуть кредитні кошти. Тому, ну, на сьогоднішній день ми собі задумку таку зробили – зробити теплицю, яка не використовує енергії взагалі. Тобто вона буде використовувати тільки енергію природи. Ну, природи. Так, тобто це буде, наприклад, там вітряк, там, чи буде сонячна батарея, буде давати світло і так далі. Тобто, і нехай це зараз буде наша розробка, ми під неї також будемо зараз формувати, написувати грант. Тому що ми маємо досвід по отриманні грантів, тому можу сказати, що справді гранти можна отримувати. І тому просто підприємцям треба займатися самоосвітою. І ті підприємці, які взагалі не мають коштів, або не знають, що їм робити, або лежать на дивані, то хоча б читайте правильні сайти і правильну інформацію. На жаль, вже у нас ефір закінчується, але ми поради дали золоті. Так що хтось все-таки, я так сподіваюся, цими порадами скористається. Правда, Василь? Я надіюся. Що би ще ти, от останню таку фразу для підприємців, які чогось бояться почати щось своє? Хто боїться, значить, їм, значить, страх мішає щось зробити далі, то спочатку інвестуйте в себе, ну, тобто, і тоді у вас страху не буде. Тобто, у вас буде впевненість, що у вас вийде результат. Якщо ви не знаєте, що робити, ну, тобто, там, ви просто вкладіть свою освіту, і у вас страх тоді пройде. Тому що чому люди бояться? Бо вони не знають, як робити, що робити. Тому я пораджу людям розвиватися, вчитись. Ой, класно. А я скажу... Будьте активними, тому що без активності точно навіть з освітою нічого не вийде. До побачення.